Президент корпорації «Богдан» може очолити Антимонопольний комітет України. Відповідне подання президент Порошенко зробить завтра. Про це виданню «Обозріватель» повідомило власне джерело. Додам, що Олег Свинарчук був довіреною особою кандидата на пост глави держави Петра Порошенка, а напередодні він відмовився від депутатського мандата в Черкаській міській раді. Саме Олег Свинарчук очолював список порошенківців на місцевих виборах.